Доброго дня, шановні глядачі. Доброго дня. Отак, да. Іванович, знаходимося на батьківщині? Да. Хто, держава строїла? Да, колгосп строїв. А батько перестроював? Ну, да. Окна стоять, перестроював? Це я перестроював. Так, значить, детально зараз все розкажемо про будинок. Знаходимося ми в селі Капустниці. Да. Раніше село Капустниці був Яготинський район, зараз Бориспільський. Бориспільський. Да. Так, в школу тут ходку топтали. Всі 11. Ладно. Я казав, коли я ходив в школу і проїжджаю, людей вожу по Яготину мимо першої школи, я всім кажу, дивіться, 8 років топтав, живий, здоровий. Село Капустниці. Ми від школи знаходимося на відстані скільки? 200 метрів. 300. 300, я согласен. Ну, 200 то вже трошки так підбрехали. Трошки. Ну, до забора, значить. До забора. Ладно, повірте на слово, до школи тут зовсім близько. Навіть при глупій ночі все одно мимо свого двора не пройдеш. Ні. Да? Лице освітлюється. Ага, так, да. А де ж фонар на стовбі? Добрий день. А, з другої сторони фонаря, я дивлюсь точно над нами. Ну, набрехать хотів, і дар речі потеряв. Так, село Капустинці розказали. Те, що у нас є газ, світ, вода з башні централізованої Капустянської, теж є. Хозблоки зараз покажемо. Вікна помінені, поли дерев'яні. Всередині, по-моєму, шпалери зроблено. Єдине, що дядько Андрій не зробив санвузол. Ну, ви подивитеся, що там є, де його зробити. Ну, я збирався його робити. А якби зробив, ми б зараз ціну таку намалювали, що нас би всі б захейтили і сказали, що ви таку ціну ломите. Да? Ми просто не збиралися це зробити. Не? Та ясно, понятно. Два будинки. Війна зразу почалася. Війна все перебила. Согласен. Так, шановні глядачі, тут асфальтований під'їзд і дворище скільки облікується на соток, не пам'ятаєш? Не 70. 70? А 40 соток, 41 сотка, по-моєму. Городини пахотної 41. По-моєму, так. Да. Це коли трактор заїжджає, він з вас за 40 соток за оренку бере. Ну так, да. Можна так сказати. Ну, як ми пайовики були, то. А, подивіться, пайовикам на шару. Да, да, но да. Тракторіст знає, що він зорав 40 соток, правильно? Тракторіст там. Так, ладно, беру. Ну, ми робимо садочок, там садочок зробили ж ми. Ми ж відділили від землі, щоб менше пахань було. Поняв, і посадили молодий сад. Ладно, беру обладнання, йдемо показуємо, так? Да? Да. Іванович? Да. А ну так зроби. А то всі мене бояться на відео попадати, бо будеш моя сьогодні звізда Ютуба. Я тут нарисую, як у Вірки, сердючку, зірочку зверху. Шуткую, звісно. Що скажеш? Всім привіт. Всім привіт. Ну, тікай, будемо хату показувати. Шановні глядачі, хатка в селі Капустниці. Господарі просто молодці. Навели такий порядок, мені дуже сильно подобається. Я вам вже невеличкий відеоролик вставляв, що в нас буде огляд цього будинку. Правильно, Іванович? Так, да, так. Да. Так, ніколи не міряли по фасаду, скільки у вас ширина фасаду від сусіда до сусіда? Ой, міря, ну я вже не пам'ятаю. 40, теж пам'ятаю, чи 36 метрів. Не ну, 36 метрів. В общем, по правій стороні заїзд для автомобіля. От дороги Сінник. Я тільки приїхав перший раз подивитися, зразу запропонував, що робимо гараж з нього. Да. Каже, Іванович, хотів зробити так, жінки не дали. Їм сіно було важливіше, ніж Івановича машина, так? І ще одні ворота є для трактора, щоб заїжджав. А, о, слухай, точно. Треба ж показати людям. Може, хто комбайна заганяти буде? Ну, комбайн не значить пролізти, але трактор пролазить. Ладно, людина собі розширить, правильно? Так, да, так. Да. По вулиці швидкісний інтернет «Кристал», можна підключитися. В будинок заведена одна фаза і ось вуличне освітлення, про яке я говорив. Лампочка вроді дешевенька, але світить, правильно? Світить. Драбина є, щоб її поміняти? Маємо стовпа звонити. Так, не треба стовпа валити, лучше або горсвіт визвати. Якого року хата будівництва? Десь 84-й, 85-й, чи тако. Якщо 84-й, то 40 років в хаті. Так, да, ми сюди приїхали в 86-му році. Прийнято. Заходимо, попадаємо на доріжку. Люди собі зробили розочки. Головне, одежу собі не порвати. Мамка що тут любить їх? Рози. Мамка любить рози. Це добре. А папка любить рибалку. Дуже. Да? Да.
Коротше, ну і нафіг, кидаю я це обладнання, да поїхали ми на рибу. Ціна ясна. Ладно, давай хату ж все ж таки розкажемо. О, для виноградіка зварили. Хто захоче? Добавочний. А, вони ще молоденькі деревця та понасаджувані. Раз, два, персики. Три. Персики. Супер. А тут розочки. Теж рози, да. Угу. Зараз біжу навкруги хати, все покажу. Ще забув сказати, у людей є вхідний погреб. У людей є ще літня кухня з газом, теж покажу. Так, Іванович, а що ми з качелью розбираємо? Звісно, розбираємо. А оце прийде людина, каже, даю 500 баксів. Оставиш? Оставим. Поторгувалися вже. Ох, єлки-палки. Оце попробую людям хату продати. Гляньте, яка качеля. Прийдеться за нею віддільно торгуватися. Саморобно, так. Да. Да. Да, видно, що такий брус рубаний, самопиляний. Ця водичка в нас біжить із водопроводу, правильно? Да, городського. Да, да. А ну відкрий, покажи, що в неї тиск є. А то люди зараз кажуть, що води немає чи ще щось. Вон, бачите, вода біжить. І тиск нормальний. Да, в хату не заведено? Ні. Не заведено. Тоже планувалося, але і на нас все. Але якщо хтось захоче підключити воду в хату, то в нас до хати відстань всього, ну скільки тут? Метрів 5. Да. 4. Ну хай ще підкопаться і, пожалуйста, без проблем. Ага, так, вікна ж не всі поміняні. Ні, в веранді ні. А, в веранді тільки два дерев'яних, все остальне по кругу пластик. Так, да, так, да, так. Да. Прийнято. Що, може спустимося погріб покажемо? Без питань. А фонарик є? Зараз щось на. Фонарик... Що там світло включається? У нас світло взагалі-то є. Тю, господі. Хто тут живе, я чи ти? Я вже фонарик. Світло телеф... теж проведене цей погріб. Погріб. Включив? Так. Да. Ну, так що, погребець у вас такий ще. Я б не сказав, що він сильно мерзне. Так, сходи нормально, не круті. Спускатися можна. Так, трьохлітрова банка самогона, бачу, стоїть. Mm-hmm. Наверно, треба її випити. Урожай ще прошлогодішній остався. І залізобетонне перекриття. Консервація не продається, якщо що, так? Ну, за отдельну ціну. Ладно, ладно. Поки хату продавати, так прийдеться продати і качелю, і урожай, і все разом. Виключай світло. Що ж, показали ми вхідний погреб. Прикрий, будь ласка, погреб. Дякую. Що, Іванович, покажемо літню кухню? Да. А ну, включай світло. Да, світло тут таке, що аж глаз викав. О, все, вибач. Так, плита газова робоча. Підлога, пофарбований бетон. Бетон, так. Да. Слухайте, так як по-дизайнерський бетон зроблений, а? Старалися? Якщо що, місце, де можна віддихнути? Повечеря віддихнув. Поняв. Підтверджую, согласен. Ладно, ладно. Так. Перезаряд позитивної енергії, поки доїхав у село. Колись, тут... колись було. Колись було господарство, але все чистенько, охайненько. І десь криша підтекла, да? Чи там сухо все? Ні, там все сухо. Все сухо. То коли було... Сухо, сухо. Колись було, вже нема. Вітер був, як з тої сторони, буря була, і воно просто забило. Поняв. Ладно. Ну, все одно вищий бал. Чистота, порядок. Все класно. Ще на подвір'ї є ще один хозблок. Тут не дали хазяїну вивалити, отам зробити ворота, хотів собі гараж забомбелити. Так? Да? Так. Да. Так що, ну, що не дали? Не дали стіну валяти чи метал купити? Дай не знаю. Так, ну тут майстерня, зараз покажемо, і просто господарський блок. І, мабуть, сьогодні ще у людей щось буде. А вас що, от газу відключили? Ні. А то ж я дивлюсь, сісти на вулиці зібрались готувати. Ми будемо варити кашу. А, все, поняв. Ладно, давай хату обійду, навкруги покажу. Отак, хазяїн заїжджає від дороги і ставить собі машину тут у дворі, щоб нікому не заважало. Хто захоче зробити собі каналізаційну яму, скати оставляєш і забираєш? Якщо треба, хай остаються. Якщо новий господар хоче собі зробити яму із автомобільних скатів, Андрюха оставить, так? Да, так, я це на вігрібну яму їх збирав теж. Так, а я ж зразу і поняв, чого вони лежать. Я планував тут все зробити, і воду, і каналізацію, і все. Питань нема. Будиночок господарі, молодці, взяли, пофарбували, побілили, порядочки понаводили. Ну, приємно показувати такий будинок людям. І з цієї сторони, як бачите, місця вистачає від дороги, від будинку по правій стороні місця від сусідів дуже багато. Ну, в принципі, повністю хватає, думаю. Скільки тут у нас? Метрів 8-9 є здесь? Так, да, да. Да? А з тієї сторони там взагалі капець. А ну, строєвим шагом, ладно, не будемо. Я вже... Навірно, служив в армії. Було діло. Ходімо майстерню покажемо.
Майстерня – це шедевр, взагалі-то я… Шедевр? За цей шедевр треба ще з людей гроші брати, за те, що показують людям. Да. Точно? Слухай, це вже треба спонсорський контент відкривати. Тут називається… Творчий порядок. А ну, включай світло, щоб всі охренели. Слухай, так то як в магазині. Тут як глянеш на полочки, так можна загубитися. Оце видно, що чоловік не ледачий. Все робить, щось своїми руками любить робити. Іванович, що останнє було сотворено? Не пам'ятаєш? Я вже не пам'ятаю. Да? Карбюратори валяються, стартери валяються, генератори не валяються, лежать, ждуть свого моменту. На вибачте. Полочці. На полочки. Все розкладено. Фінінги, удочки. Картина? Картину віддільно продаємо? Три богатиря воно. Так що ж, вона, мабуть, ціле состояння стоїть, а ви її заховали. Ладно, майстерню показали, ходімо далі. Виключайте світило. Я не знаю, хозблок, я думаю, показувати не будемо. Давай, може, вийдемо та покажемо необ'ятну територію вашого хазяйства. Будь ласка. Без питань. Молодий сад. Оце. Да. А, стоп, він же на вашій території. Да це мій. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Вісім? Чи більше дерев? Да, далі туди. А. Я ж вам говорив, що посадили молодий сад. О, так вон видно, ця сім'я горбатиться. Зараз ми їх всі покажемо, щоб вони... збирають клубнику. Клубнику ми забирати теж не будемо. Вон, бачите? Цей. А кажуть, не хочуть. От видно, що українці на поляків робити не хочуть. Свою собирають клубнику. Да, да. На продаж? Ні. Як це ні? Дивись, завтра пів Києва з'їдеться. Так, молодого сада тут доволі немало висаджено, люди добрі. І як ці кущі? Порічка. Порічка. А то далі малина. Малина. Круглу... З весни до осені малина. Крутяк. Слухай, взагалі жердос. І... Сад почав родити. Так, да, і це ж цю територію раніше ви орали, зараз да, перестали да, орати. Да. А, ну трошки зменшилось. Ну, по факту, ось все, що ви бачите, чорнозем, воно от там далеко, зараз сконцентрується, от там далеко, вон стовпчик стоїть, і от у сусідів, от там пішла межа, і аж туди до зелені. Так, ну, вроді межі показали, трошки думаю, що люди зорієнтувалися. Он, мабуть, башня, з якої водичка да, качається да, вам, да, да? Да. Так, да, видно, що вона ще така недохленька, жить буде. Ні, є вода, все добре. Все добре. Єдине є обмеження, про яке забувають всі рієлтори сказати. Ну, я, як завжди, не промовчу, Андрій Іванович мені зараз по шиї дасть. Значить, ось через подвір'я проходить мережа, електромережа. І виходить, що якщо, не дай Бог, цей провід обірветься, то працівники РЕСа мають повноцінне право проїхати на машині по урожаю і відремонтувати мережу. Хоча за все весь вік жодного разу такого ніколи випадку не було. За 40 років такого не було. Руку на серце положиш? Дивися, щоб всі знали, що це правда. Ну що, ходімо до будинку? Пошліть. Пошліть. Давай когось пошлем. Так, що там, тузик не продається? Ні. Точно? Тузики що? Не продаються. А може у тузика маленькі тузики? Колись будуть. Поняв. Що там за літній душ було сказано? Освіжиться літом після городу, во. О. Ні, щоб сказати, натягніть отам на подвір'ї гамак. Ну, этот, розваліться там, попозагорайте. Попрацювати коли тоді. На турпродукті. Попрацювати? Люди да. Самі знайдуть, коли погорбатиться. Да бачу, що там воно де мило, шампунь, дитський, кря-кря. Плитка, ну, а, плитка? Всередині теж. А, не, плитка не, на підлозі? Да. Да, ну, трошечки, звісно, її треба буде підчистити. Ну, помитися можна. Ну, це літній душ. Так, ви цю звірюгу держіть, а то щось за ногу не вкусив. Назар, забери. Пса, я пошуткував. Пса, цей погріб бурячний. А, стоп, два погреба. Один вхідний, ось сюди да. Ми його бачимо. До речі, на вхідному погребі на шиї лежить залізобетонна плита перекриття. А отут теж він перекритий, так? Перекритий тільки... Ну він земляний чи обложений? Ні, я виложив його. А, все. Та не будемо показувати. Я думаю, кришка що... Железна. А, до речі, а його під каналізацію використати можна? Як хазяїни нові схочуть, будь ласка. Питань нема. Тоді давай не вернути. Навіть заїзд є, щоб викачати. А ну, відкривай, подивимося. Може дійсно під каналізацію пойде? Він великий. Ні хрена собі. Тут це дуже великий.
Ну, що колись були корови, свині, і це все буряки. Так, корови, свині, динозаври, птеродактилі. Що хоч було. Що ще там тут. А мамонти не бігали, до речі? Не бачив. А ми ж тут рядом з Добраничівкою, що, не знаєш, що тут я... раніше мамонтяників? Там і музей є. Мамонтів? Так, це було. А в Добраничівці? В Добраничівці. І Добраничівці теж. Йолки-палки, оказується, два музеї треба відкривати. Так, в Яготині стоїть теж. Там, з Яготина вроді. В Яготині теж мамонти були? Ні, я не музей. Так, не будемо признаватися, що ви мамонтів вирощували, а потім на базарі продавали. Давайте тушка. Хату все ж таки. Так, дощик починається, побігли в хату. Да, біжимо. Доні, ховайся в хату. Назар молодець, у нас нам допомагає папки світло виключати, так? Да. Так, мир Божий вашому дому. Дякую. З миром можна заходити? Будь ласка. Дякую. Розуюся при вході, щоб не получити попець Андрій. Не треба. Да ні. Ми знаємо, що ви, у вас хватить чистота і порядок. Вмикайте світло. Йолки-палки, да ви молодці. Зразу при вході на що можу звернути увагу. Котел газовий. Можна його опалювати як дровами, так і газом. Газова плита, як бачите, від газу ніхто не відключений, то я пошуткував просто. У людей там в краю газовий лічильник стоїть, опломбований, все нормально. Єдиний, мабуть, маленький недостаток, що все ж таки не зробили люди санвузол, але місце під санвузол зараз Іванович покаже, так? Да, там, де ми планували. Там, де ви планували, там, де ви собі бачили, що ви хочете санвузол зробити, правильно? Так, да, так. Да. Добре, висота. А ще ж розкажіть, що це фінський будинок. Так, да, це фінський будинок. Ну, це він там як? Щитовий. Панелі ці поставили. Так, да, і кирпичами вклали. Це ж його таким вам передали вже? Так, да, так. Да. Потім... Ну, веранда була ж, вона у нас стекляна, ми її перестали. А, так, да. Ви ще ж казали, що ви тут трошечки вікно заложили, правильно? Це було вікно від отсюда і до сюди. Це було сплошне вікно. Ого. Під так... стеклом вона була. Так тут холодрига, мабуть, була така, за що... чого ми зробили, переробили. Поняв. Лічильник, а, забув, да, лічильник електро на вулиці. Це да. Автомат, от ньому напускати на сарай, віддільно це все буде. Поняв. Щоб не нагружати хату, я поставив віддільно автомат. Прийнято. А, і там ще, якщо що, два штуки докинуть можна. Так, да, оттуда, будь ласка, на сарай. Поняв. На один, на другий. Поняв. На хату, електроенергія на виключають, як і везде? Напевно. Напевно. Правду не скажу, так? Ладно, ходімо далі. Це на що буде? Прихожка? Це прихожа. Так, да, до речі, я в хату попадаю вже не перший раз і можу зразу сказати, зразу зверну увагу, що за п'ятно на стіні. Ми а тоді? Самі не знаємо. А як каже Андрій Іванович і його дружина, кажуть, слухай, так це ж не з хат, не текло скоріше, а це в них виходить за те, що щитова конструкція, то там, походу, із деревини вийшла... Так, да, може бути. Як вона називається? Смола. Нехай буде чи смола. Я? Чи живиться, ще кажуть? Ну, як... Вроді кажуть, що живиться. От така дуже велика прихожа, так? Да? Да. Тут планувався санвузол чи де? Ні, далі. А, стоп, я спомню нашу першу розмову. Я кажу, що я б тут би санвузол зробив би, і з нього труби пішли б через веранду, через кухню, в кухні мойка і туди на дорогу. А Івановичу, свою пропозицію давайте розказуйте. Я за вами біжу. А Іванович захотів перегородити цю кімнату величезну? Да, так. Перегородити. Хоча, Іванович, я з вами згоден. Дивіться, це ж зала виходить. Це зала. І якщо у залі просто буде стінка, що туди ходить у санвузол, да, он за стіною там справа кухня, то в принципі нормально. В залі вхід в туалет, це, я в людей таке бачив. Взагалі-то планувалося студа двері пробивати і... А де ж тоді в кухні розвернутися? Хоча можна і так. Коротше, новий господар собі господарі... захоче, як так да, і построїть, да. Правильно? Не пам'ятаєте загальну площу будинку? Не пам'ятаю. Добре, ладно, я покажу десь на відео. У нас двокамерні склопакети, тобто дві камери, три скла. Отам видно всередині полосочку. Відкривається на провітрення і на відкриття. Є, так. І у нас виходить ще дві ізольованих спальні. Да. Ану, включайте світло, покажемо. Угу. Так, красота, чистота, порядок, підлога дерев'яна, кругом забув, до речі, сказати. Стіни поклеєно шпалери.
проводка тоді у людей, як робилася у фінських доміках, проводку не можна було ховати у дерев'яні стіни, і вона була вся поверхнева. І люди просто, коли клеїли шпалери, отак бугорком і заклеїли. Вона в металевій... Проводка в металевій трубці. А я думаю, чого воно ржавіє? Так, да, так. Да. Понятно. По углах по всіх сухо. Обої, правда, вже, я не знаю, років 20, мабуть, як клеїлися. Але вони у вас доволі... В доброму стані збереглися. Років не 20, але 15 десь є вже. Угу. А ця этот, дама як називається? Я художник, я так віжу. Я зрозумів. Намік жінки, я щось хочу, подивись на картинку. Да? Ладно, пішли далі кімнати дивитися. І тут у нас є ще одна. Ну що, включайте світло. Ну у вас супер економ лампочки. Зараз прийдеться трошечки піддав світла. А тут лінолеум, я дивлюсь, по дереву? Так, да, теж полдерев'яний, тільки лінолеум зверху. І тут так само. Ага, пол так, стоп, лінолеум. А, да, дерево, лінолеум, дерево і дерево. Прийнято. Так, ну все стандартне. Да. Вікна металопластик, ну кімнати тут здоровезні. І висота стелі, до речі, мабуть 2,50 чи 2,60. Мабуть, 2,50. Невисокий будинок, должен бути теплий. А ну, Андрій Іванович, не пам'ятаєте, скільки зимою найбільше кубів газу ухайдохали? Багато, так? Да? Багато. Відкриємо маленький секрет. В майбутньому треба буде цей котел поміняти. Прожорливий скотині. Переварений чи ні? Ні. Не переварений? Котел? Ну, трубки варені в котлі? Ні. Ні, а, ну так, да, лучше в майбутньому цей котел замінить. Це як так, по чесноку, щоб люди не обіжались на нас. Правильно? Це не можна. Згоден. От, шановні глядачі, от такий у нас будиночок симпатичний. А, і ще, мабуть, знаєте, що ми основне забули? Туалет показати на вулиці. Ну, ми вже його туалет показувати не будемо, хай люди повірять на слово, що він є, правильно? Він є, так. Так, за ділянку розказали, що її так багато, що аж не хочеться в кінець ділянки йти, правильно? Согласен, мені не хочеться. У дворище шириною майже 40 метрів, асфальтований під'їзд, поруч школа, поруч недалеко до автобусної зупинки. І автобуси зараз курсують, по-моєму, тричі на день. Переяслав-Хмельницький, Київський, Плужнянський. Ага. Є чим доїхати. Согласен. Ладно, ладно. Наверно, треба. У мене діло в тому, що недавно була така ситуація, попала мені в кадр дівчина. То мені дзвонили, казали, слухай, піди в неї, візьми номер телефону. Так може вам скоро зятя підшукаємо. Іди дай номер телефону. Не треба, я шуткую, я тут буду. Йому ще рости. Хай дівчата його шукають, так? Да? Так. Уже вище батька ростом. Ну, де ви ті дружі їсте, непонятно. Ну що, Іванович. Приїжджайте на перегляд, люди добрі. Да. Кому сподобався будинок, вартість будинку буде написано в описі під відео. Буде оголошення на сайті компанії, буде оголошення на сайті OLX і буде оголошення на сайті Домрія. Правильно? Да. Правильно. Кому цікаво, дзвоніть, завжди зустрінемо, завжди покажемо. Коли Іванович на роботі приїду, я покажу. Коли Іванович буде вдома, приїде, Іванович покаже. Так, да? Не буде. Домовились, все. Не прощаємося. Ні-ні. На зв'язку. Да, да, да. Не повірив, що буде варитися каша. Факт на лицо, вже казанок поставили. Дощ починається. Зараз думаю, хоч успіть фотографії доробити. Але вже вон і картофану кинули. Точно? Точно. Вже є. З удивленням таким.